звати мене Сергій Гусіді, я вчитель ЗОШ номер 6 міста Миколаєва, предмету фізична культура та захист вітчизни. Також я кіборг-десантник, командир гранатометного взводу. Коли йому прийшла повістка, він не переховувався. Чоловік знав, що його обов'язком є захист країни і його родини. Декілька місяців Сергій Гусіді разом з побратимами перебував у зоні бойових дій, обороняв Донецький аеропорт. А після демобілізації повернувся до своєї попередньої професії. Чому ж саме роботу в школі обрав наш герой? Вчителювання, тому що ти можеш, по-перше, передати свій досвід. У мене великий досвід, бойовий такий, але діти – це я ще… Це наше майбутнє. І я хочу, щоб наше майбутнє було гарне. Тому що в мене також є дитина. Я хочу, щоб коли мій син виріс, він знаходився в сучасному місті Миколаєві. Тому наше завдання – підготувати таку молодь, яка буде розвивати наше місто. Хоч Сергій викладає такі дисципліни, як фізична культура і захист вітчизни, та на його уроки біжать навіть дівчата. Педагогу легко вдається захопити дітей своїм предметом. Він любить з ними працювати, намагається навчити всьому і робить це з позитивом. На своїх уроках молодий вчитель ділиться зі школярами прикладами життя, яких у нього безліч. Під час уроків захисту вітчизни, під час викладання якоїсь теми, матеріалу, я завжди приводжу приклади, як саме це ми використовували під час бойових дій, як ми, в яких ситуаціях ми були, як саме ця тема вона впливає, як вона повинна, практично ми це використовували. Поза роботою Сергій знаходить розраду у своїй родині. Зі сторони можна сказати, що герой нашого сюжету – успішна людина. А чи може він себе таким назвати? Успіх для людини, для мене – це те, коли людина знайшла себе. Успішна людина – це та, яка займається улюбленою справою і приносить користь людям. Я вважаю себе успішною людиною, тому що я себе знайшов. Я займаюся тією справою, яка мені подобається. Я вчитель. Мене поважають мої діти, колеги, поважають мої побратими, учасники АТО. Це успіх, коли людина знайшла себе в цьому житті. Відомо, що зараз Сергій Гусіді після військової перепідготовки вирушив на бойове злагодження до Рівного та сподівається, що встигне повернутися до 1 вересня, щоб із щирою посмішкою зустріти своїх учнів на шкільному подвір'ї.